Привіт всім, хто дивиться канал Silent Enduro, всім, хто цікавиться темою електромото. І сьогодні для вас ще одна цікава конверсія. Восьмого року, двигун 205 Квангшунь, контролер синусний Kelly 7230S, батарейка призматики 60 ампер, 21S, 4,6 кВт-годин. Загальна вага байка 105 кг. Середній пробіг 90-110 км, максимальна швидкість 90 км на годину. Це, звичайно, регулюється відношенням передач, яку можете поміняти під ваші потреби зірочками. Тут у нас є зарядне гніздо. От сюди підключається зарядний пристрій. Органи керування звичайні для мотоцикла. За винятком маленьких змін, ми ключиком заводимо запалення. Рідне табло заводиться, активовується. Ось тут БМС-ка у нас Mr. Dream. Показує всі потрібні параметри: швидкість, розхід, пробіг, балансування по ячейках, потужність, от залишок ходи, час заряду. Тобто все, що потрібно, на ній можна побачити. Ручка газу електрична, тобто до неї не йде тросик, а йде електричний провід. Задній хід, переднє гальмо у нас. Денні ходові вогні, ближній світлофар, повороти, дальній світлофар, бібікалка. І тут у нас є цікава штука – рекуперація. Такий от рычажок гальмівний. Чим більше ми його нажимаємо, тим з більшою силою відбувається гальмування мотором аж до повної зупинки. Ну і заднє гальмо в нас залишилося тут. Тобто практично можна одною рукою повністю керувати мотоциклом. Батарея в нас розміщена в двох блоках. Один блок є тут вертикальний, інший блок горизонтально між ребрами рами. Двигун 205 Квангшунь є розміщений тут. Забірники повітря для кращого охолодження, і воно навіть цікавіше з ними виглядає. Ну, ABS пластик. От. І Kelly 7230S, він тут має доступ повітря, він там практично гарно охолоджується, жодних проблем з перегрівом контролера немає. Тут у нас є багажник кастомний і отака от сумочка з Аліекспресу за $25, яка дуже класно від'їздила рік і практично себе показала. Отже. Ну, рама насправді була трохи менша, тому що це 50-ка, все-таки 50 кубиків рама йшла отак. Ми її відрізали, розширювали, щоб можна було розмістити більше батареї. Ходова в нас є Soft Enduro, такий, можна сказати, універсальна ходова, на якій комфортно є їздити в міському циклі по асфальту, і так само можна з'їхати на бездоріжжя. Є більший хід підвіски, вищий кліренс, комфортна для бездоріжжя посадка. Чому не мотор в колесі? Звичайно, про це були думки, тому що ну, для міста воно має свої вигоди, не треба там чистити, обслуговувати ланцюг. Але з іншого боку, воно має свої мінуси суттєві. Це не підресорена велика маса, це незручність при бортуванні такого колеса, ну і це інші обмотки мотора. І неможливість заміни крутного моменту і швидкості. Тобто тут при великому бажанні, якщо хочу поїхати навіть в гори десь, то можу поставити більшу задню зірочку, меншу передню, і
потужності того байка цілком вистачить, щоб по Карпатах їздити, при тому, що максимальна швидкість буде врізана. Або якщо треба більшу максималку, можу навпаки поміняти зірочки, поставити меншу зірочку ззаді і буду мати більшу швидкість. Якщо стоїть мотор в колесі, то можливості таких регулювань немає. От, ну на цьому байку конкретно я вже другий сезон їжджу. Сам не маю якихось особливих проблем з ним і обслуговував практично тільки ходову. От, батарейка, мотор, контролер, ну, не потребують обслуговування, а якогось вкладення. Як то кажуть, ставити імітатор звуку, щоб мотоцикли було чути, бо це небезпечно їздити. Ну, я не є прихильником того, що шум є пасивною безпекою, тому що дорога все-таки це не є спортивний трек, це є спільний простір, там є правила дорожнього руху, є обмеження швидкості. Треба бути уважним, обережним, прогнозованим, одягатися в гарний контрастний видимий одяг, включати фари, і ніяких проблем немає, і не намагатися комусь доказувати, що ти маєш більше прав, ніж хтось інший. От. Та й на електромотоциклі є бібікалка, можна бібікнути, якщо дуже хочеться, але я так само не бачу в тому сенсу. За 2 роки на цьому байку ми з дітьми об'їздили практично всі околиці Львова. Побачили багато класних місць туди, куди неможливо заїхати машиною, ну і фізично бракне часу дійти пішки. На мотоциклі спокійно це можна зробити, тому однозначно байку ставлю лайк.